17-річний запоріжець з двох предметів національного мультипредметного тесту набрав по 200 балів. Платон Лобач, студент другого курсу економіко-правничого коледжу ЗНУ, розповідає, він єдиний з групи, хто отримав максимальний бал. З української мови на 200, з математики на 159, з історії 188 і з англійської мови 200. До НМТ Платон почав готуватися з березня. Каже, займався 5 днів на тиждень по кілька годин після навчання в коледжі. Нині ж результатом задоволений. З математики в мене такий, можна сказати, було найслабші знання, тому я займався з репетитором. З інших предметів, ну тому що я можу сказати, я мав доволі високий рівень знань з інших предметів, тому з трьох інших предметів я повністю самостійно займався. Проходив тести минулих років ЗНУ, НМТ, якісь пробні, можливо, тести. Ну, щось на кшталт того, що буде на НМТ, щоб підготуватись. Хлопець ділиться. Перед іспитами не хвилювався та був впевненим у своїх знаннях. Емоційний момент був це перед тим, як натиснути цю кнопку здати відповіді. Ну, після того, як ти це натискаєш, там одразу з'являється така табличка, там показуються усі твої бали безпосередньо в тебе на комп'ютері. І от в той момент я такий, фух, ну що, що там буде? Потім натиснув, бачу такий з української 200, там з англійської 200, я такий, ну добре, непогано. Платон ділиться. Відтепер, після складених іспитів, мріє вступити до вишу у Києві на перекладача іноземних мов. Англійську мову я знаю добре, я багато контенту англійською дивлюсь, можу майже вільно спілкуватися, я думаю. Мови – це те, що мені більш за все подобається. Директорка Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Людмила Бухаріна зазначила, максимальні 200 балів хоча б з одного предмету цьогоріч отримали 68 вступників із Запоріжжя та області. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.